На черговій сесії Смілянської міської ради, що запланована на 30 серпня, депутати Смілянської міської ради мають внести зміни у бюджет громади. Це викликано перерозподілом трансфертів з обласного бюджету, збільшенням дохідної частини міського бюджету та перерозподілом деяких видатків відповідно до звернень головних розпорядників коштів. Відповідно до розпорядження обласної адміністрації отримано дотацію з обласного бюджету в сумі 60 тисяч 106 гривень 66 копійок. Це кошти для компенсації оплати комунальних послуг, що надаються під час розміщення в умовах воєнного стану тимчасово переселених осіб. Ці кошти спрямовані головному розпоряднику управління освіти і молоді та спорту на комунальні послуги. Дохідна частина бюджету Смілянської громади станом на 1 серпня виконана на 105% по власних доходах. Фінуправління пропонує спрямувати ці кошти на найнагальніші потреби, що подають розпорядники коштів. І тому спрямовуємо доходну частину відповідно до звернень головних розпорядників коштів на самі нагальні потреби в даний час в сумі 4 мільйона 151 тисяча 406 гривень і 88 копійок. Це кошти спрямовуються головним розпорядникам, а саме управлінню освіти, молоді та спорту в сумі 1 мільйон 447 тисяч 362 гривні, а саме 7 тисяч 362 гривні спрямовуються на проведення монтажу та обслуговування засобу охоронної тривожної сигналізації для Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7. 1 мільйон 440 тисяч управлінню освіти. Кошти збільшуються для оплати послуг з адміністрування програмного забезпечення електронний засіб навчального призначення. Це для перших-четвертих класів, для всіх 12 шкіл по 120 тисяч в кожній школі. Головному розпоряднику у виконавчому комітету спрямовуються кошти в сумі 1 мільйон 875 тисяч 301 гривня, а саме 400 тисяч – це будуть кошти як субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету. Із них для військомату Смілянському 300 тисяч гривень. Ці кошти спрямовуються для забезпечення особового складу засобами індивідуального захисту, придбання бронежилетів, захисних шоломів. І 100 тисяч гривень будуть спрямовані на здійснення поточних видатків з придбання телекомунікаційного обладнання для військової частини, а також спрямовуються кошти для багатопрофільної стаціонарної медичної допомоги, це нашої лікарні, 1 мільйон 403 тисячі 500 гривень. Ці кошти в сумі 534 300 гривень – це на капітальні видатки. Вони будуть спрямовані на придбання обладнання і створення радіологічної мережі для оперативного аналізу, опису, друку, передачі та архівування рентгенівських досліджень, отриманих за допомогою цифрових рентгенівських систем в сумі 430 тисяч гривень, на морозильний лар для зберігання каратинізованої плазми та каратинізованої свіжозамороженої плазми для лікування потреб військових та цивільного населення в сумі 66 тисяч 600 гривень, а також на придбання машини протирально-різальна, це овочерізка для нарізання та подрібнення овочів для харчоблоку в сумі 37 тисяч 700 гривень. 869 тисяч 200 гривень – це поточні видатки, які будуть спрямовані для придбання холодильників в кількості 2 штуки для зберігання готових реактивів, поживних середовищ та їх компонентів в клініко-діагностичному відділенні, печі подової для випікання продуктів харчування в харчоблоці, а також для придбання вікон пластикових – це заміна вікон в неврологічному та рентгенологічному відділеннях. На стоматологічну допомогу спрямовуються кошти в сумі 71 801 гривень. Це для відшкодування витрат з оплати заробітної плати лікаря-стоматолога, який залучений до роботи в складі медичної комісії в військкоматі. Відділу культури спрямовуються кошти в сумі 557 289 гривень. Ці кошти передбачаються по бібліотеках в сумі 5 540 гривень для придбання господарських товарів. Для музею передбачаються кошти в сумі 45 934 гривні для придбання 4 металопластикових вікон.
і 10 тисяч гривень для виконання робіт промивки внутрішньобудинкової системи теплопостачання. По будинках культури передбачаються кошти в сумі 66 409 гривень. Це для придбання господарських та будівельних товарів, предметів, матеріалів. І 155 246 гривень для виконання робіт з протипожежних заходів, технічне обслуговування вогнегасників, авто і мототехніки, повірка пристроїв електробезпеки. А також по капітальних видатках передбачаються кошти в сумі 27 тисяч 10 гривень на придбання садового пилисмоку. По музичних школах передбачаються кошти в сумі 204 тисячі 500 гривень для придбання 16 металопластикових вікон музичну школу номер 2, облаштування підвального приміщення дверима з негоруючих матеріалів, придбання господарчих товарів для проведення поточного ремонту дитячої школи мистецтв, а також 42 тисячі 650 гривень для обладнання будівлі охоронною сигналізацією, проведення робіт з гідропневматичної промивки системи опалення. Головному розпоряднику управління економічного розвитку передбачається кошти в сумі 171 тисяча 454 гривні 88 копійок. Це кошти, які будуть направлені на поповнення статутного капіталу, а саме для готельного комплексу «Сміла» 100 тисяч гривень і для муніципально-інвестиційної фондової компанії в сумі 71 тисяча. 454 гривні 88 копійок. Головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства передбачається кошти в сумі 100 тисяч гривень. Це на програму підтримки громадської організації «Хвіст». На бюджетній комісії всі запропоновані зміни до бюджету погодили. Остаточне рішення буде прийнято на сесійному засіданні.